Для безпеки водіїв залізничного транспорту та пішоходів сьогодні працівники комунального підприємства «Благоустрій» Кременчука проводили санітарну обрізку дерев на перехресті вулиць Лікаря Богаєвського та Сумської. Для роботи була задіяна спеціальна комунальна техніка. Багато було сухих гілок, багато гілок заважали отут залізниці, багато гілок заважали руху по вулиці Богаєвського. Тому було вирішено міським керівництвом зробити тут санітарні обрізки. Що ми робимо? 7 робітників, автопідйомник, погрузчик, трактор з прицепом і автомобіль ЗІЛ. Під час проведення робіт було обмежено рух транспорту з 8 години ранку до 3 години. Перекриття дороги узгодили з правоохоронними органами. І задля зручності водіїв обмеження було фрагментарним. Кусочок від Сумської навіть не до Троїцької. Ми по кусочку, щоб не заважати сильно руху транспорту по вулиці. Кременчужани з позитивом ставляться до роботи працівників благоустрою та вдячні керівництву міста і комунальникам за чисті та безпечні вулиці. Позитивно, і щоб опилювали отак усе. Позитивно ставлюся. А то, що дерев'я обрізають, то правильно робить. А то, що обирають, так порядки наводять, то хорошо, звісно. Воно хоч уберуть, хоч поки що, хоч навіть поки там завалиться, поки в даний момент хорошо, що буде. Поубирають, хоч ветки не будуть надвисати над этим. Хорошо зроблять. Надо ж їх обрізати все одно, щоб вони не падали на машини, коли дощ, буря, щоб правильно зроблять. Малецькому большое спасибо. Дар'я Якимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.